Смерті нашої. Амінь.
Молись за
грішні, нині і в годину смерті нашої. Молись за нас,
Thank you.
скажемо, по-простому, правила, закони, які ми маємо приймати обов'язково, це є потрібне до того, щоб ми відкрили собі правильно і правильно скеровану науку церкви про об'явлення Господа Ісуса про наше спасіння. Марія, вона була на дорозі до спасіння. Тобто, щоб Ісус прийшов на землю, потрібно було, щоб Марія була матір'ю Його. І церква дає це довірування. Тобто, ми не маємо права якби відкинути цього. Але є такі затвердження церкви, які ми не зобов'язані приймати. Наприклад, можна приймати, не обов'язково. Так? То іменно сьогоднішня урочистість говорить нам про догмат віри, який ми мусимо прийняти, без якого ми не можемо належати до спільноти католицької церкви. Це так по-простому вияснює, що сьогодні це урочистість. При цій нагоді хочемо пам'ятати про всі, хто в особливий спосіб з духовенства святкує це свято, тому що в цей день дають священникам сутани, монахам дають хабіти, сестрам закону дають теж цей день обітниці, монахи чи монахині, і багато є пов'язаних орденів, чинів, домачин, які цей день урочисто святкують своє свято монаші. Теж хочемо просити, щоб матінка Божа опікувалася нашими сім'ями, родинами. Так насправді, якщо добре подумати, ми люди віруючі, то особливо для матерів, дівчат, жінок, бабусів, це є свято таке зв'язкове. Очевидно, не 8 березня, там, 20, але іменно це свято. Так? І тому, напевно, тут не ображаються наші чоловіки, наші брати, що ми особливим чином вітаємо сестер, наших матерів, бабусів, сестер закону, це свято, і бажаємо, щоб вони на зв'язок Матінки Божої своєю святістю теж допомагали нам йти до Господа Бога. А на початку святої літургії просимо Божого прощення за наше гріхи, щоб ми гідно звершили це і святе таємство. Спомінаємося. Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що незмірно согрішили, думкою, словом, чином і лекарством. Моя родина, моя дуже велика провина, тому благаю, Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас і Господній Бог, відпустивши нам дітям наші, приведе нас до життя вічного. Боже, Отче, Всемогутній.
Чудо
Тому і святе, котре народиться, буде
буде названий Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родича, і та зажала в свій старості, і це вже шостий місяць, тому що жодне слово не є у Бога без сили. А Марія сказала, ось я сьогодні Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї. Слово Господнє. Сьогодні святкуємо урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Свята Церква дає нам Євангелію на цей день, щоб ми зрозуміли, наскільки Марія є вибрана Богом, наскільки теж в сьогоднішній час, можемо сказати, так проти на жаль, що різні є думки, вчення, різних церков, конфесій, деякі наші брати і сестри, які називаються християнами, взагалі не признають Марію як ту, яка була вибрана Богом, що це є просто жінка, матір, кожна, а тим більше цю правду сьогоднішню про її непорочне зачаття, не можуть зрозуміти, як це Бог таке зробити. Я маю на добро розмовляти, очевидно, в культурний спосіб, не з спором якимось чи сперечанням, в культурний спосіб розмовляти, особливо з братями-протестантами. Я кажу, наприклад, що вас дивує в Марії? Ну і, очевидно, найчастіше, 99%, як це вона є свята, непорочна. Це ж ми всі люди віші. Я кажу, знаєте, якщо відкласти на сторону Біблію, церкву, відкласти на сторону взагалі навчання церкви, семінарію духовну, то, що я священник, і чисто по-людськи так сісти, як чоловік з чоловіком, як хлоп-хлопом, просто подумати, якщо би мені хтось сказав, що є дві речі, про які ми хочемо говорити. Ісус народився з Діви Марії, одна річ. А друге, що Бог зберіг Марію від гріха. Сказати, на хлопський розум легше зберігти від гріха, чи народити дитину так знати звідти. Так, для мене, як людини, це не є проблема непорочного зачаття. Це так, якби хтось сказав, не знаю, на будові, що ми дивуємося, що людина взяла одну цеглу і занесла на будову, а ніхто не дивується, що хтось взяв 10 цеглів і заніс на будову. Велика проблема, що одну церкву взяли. Над чим треба більше думати? Кохані, тут йдеться про одну річ, що відомо, тут йдеться про таку людську логіку тільки, але навіть якщо тільки про людське дивитись, то Господь Бог захотів справді в явності свого Сина послати на цей світ. І можна сказати, що ми всі є грішні для того, що маємо тата і маму. За цей рік нам постаралися наші перші, як я там діла. І це був не послуг. Це не було, що хтось когось вбив, що хтось вкрав, обсудив, наприклад. Це просто був не послуг. І цей послуг настільки є вагомий, настільки є такий важкий, настільки можна на кілограмі розважити, що аж до сьогодні, 21 століття, він далі кидає цю пляму до нашого гріха. І Господь хотів, щоб Його Син, Ісус Христос, прийшов в такий спосіб на цей світ, тому Марію зберіг
Вікан. І ми сьогодні це святкуємо. Очевидно, є сьогодні прекрасне свято, це урочистість. Є Адвент, є реколекції. Але теж, якщо подивимося календар, це сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це хрест, це сповідь, покута, це роздуми, як від гріха втекти, як його відречи з цього гріха і так далі. Сьогодні Євангеліє говорить нам про благовіщення. Коли ми молимося молитву «Радуйся, Марія» з Доми з Марією, там одно слово повторюється найбільше, жодне слово більше раз не повторюється. Слово «благодать». «Радуйся, Марія, благодаті Бога» перший раз, потім знову «благословенна» тим жінкам і третій раз «благословенна» від Бога Твого Ісус. Три рази говоримо про Божу ласку. Чим для нас є Божа ласка? Очевидно, Полтаща, Абона – це не ті, скажімо, місце, де ставити Балікі чи Гуморецьке, але так не знаю, потім думка в Борусі, так мені прийшла якась історія. Хтось мені розповідав, що від дві бабці йшло з церкви, була погана погода, після дощу, калабані. Ну і приїжджає така шикарна машина, не знаю, там якийсь мерседес останнього випуску. Ну і ці бабці всі, ці калабані в болоті, всі з полускалу, ну і одна там починає йти такі сяки. А то ці тоді не бачу, що. А, Господи, яка благодать. Тепер вопрос. Без осуджень, так? Це я просто Бог простий, не знаю, чи боровся з тим, але сказати. Це вийшло. Я це про те, що для нас є благодать. Як ми можемо близько поміняти свою думку? Хтось приходить і каже, після роботи я сяду, відпочину, хоч 15 минут. Велика благодать. Колись ми йшли в паломництво і справді був такий відтінок дороги, лідер з такої дороги вже трохи довший, вже всі зголодніли. І якось пам'ятаю один семінарист, такий вже поголодний, що як ми прийшли, він прямо дивився, він каже, вам хватить точно, бо я все зміг. І коли наївся, каже, Боже, аж легше на душі. Ну і це вже пройшов день, я на другий день маю конференцію, науку, і трохи дітей, молоді йде. І я питаюся, хто мені скаже, де є в людини душа? Люди мене відповідають на мікрофон, в животі. Я кажу, як в животі? Він каже, бо вчора семінаріст, як наївся, туди аж легше на душі. Я часто не думаю, що кажу, це людина в землі, звичайно. Але для кого гідно є ласкою Божою? Для кого виспатись? Для кого не знаю, йти в гості, якогось екскурсія, щось побачити. Хочу вам сказати, кохані, що все є Божою благодаттю. Все, навіть якщо ми пішли на роботу, заробили копійку, купили хліб, це теж ласка Божа. Бог нам дав здоров'я, дав нам час на це, дав нам розум, талант, професію. Очевидно, трудно нам сказати, що гроші – це ласка Божа. Тому що я ще сам пам'ятаю, коли в своєму дитинстві, в селі, ми дуже мало користалися грошима. Я навіть сьогодні не можу цього собі так збагнути толково, але це було так, що йди дуже шкідно в сусідки, я приніс, а вона каже, а у нас є сметана, а вони цей сметан. Це був такий маркер, що якщо б ми так далі робили, то гроші б нам знакомтірували. Ну, хтось придумав, що було легше, так? Ну, як считався? Пожичив тих буханки хліба. Віддаєш тобі буханки хліба, що його важити, а може там 50 грамів. Розумієте? Хтось придумав гроші, люди розберуться. Математика не бреше. Але скільки сьогодні реакція грошей є? Роблять більше, чим треба. Часи вже вправити цього, мені інша працює. Десь люди виїжджають, так далі. Не з добра, так? Тільки для того, щоб цю бумажку заробити. І це потрібно, бо треба за що жити. Але якщо ми возьмемо, наприклад, старшого чоловіка, дитину, там, допустим, 10 років, ну і маленька дитина така, там, не знаю, 3 роки, 4 роки. Якщо ми кожному дамо там по 10 гривень, то старший чоловік відразу спланує, що зробити, щоб наскладати щось купити. Дитина поміжить в магазин купити конфет. А це найменше, хтось не може це десенсуалізувати. Для нього це бумажка. Ці саме 10 років. Так? І хтось скаже,
скажеш, о, це ласка Божа, що я заробив гроші. А для дитини, чи бумажка в клеточку, в послугінню, чи бумажка з грошима, давай зробимо детальність. Кохані, Божа благодать, що зробили для мене особисто, так? Прочистити, прошу зачати, і Євангелію Луки з першого розділу. Там кажуть, що ласка, сказати, кожен з вас може дати рік, і нам приправлено. А в сьогоднішній день для нас означає, що речі Бог за це послався, і вже сказіння є вірно, вже є впевнено. Ми довго чекаємо на маршрутку, як вона приїде, ми кажемо, бо вже було так. Не правда, ми часи забули з вами проведення. Йдеться про те, що ця Божа ласка наскільки для нас є цінною Богом. Вона сама в цьому нас. Ось, як ви вам говорили, багато вас там було. Я тільки повторю, що я маю з вами на чому така різниця? Вона каже, ну, вартість це завжди та сама. Бог дав сонечко, дощ, земля ходила помідори, людина ходила, працювала, це і вартість. А ціна товару не така, за скільки ми можемо продати. Напиши, що ти 10 рублів купиш, а ти 10 рублів ціна. Хтось хоче продати, не знаю, там, сімушки, там, за 2 гривні, пише 4, а каже, по знижені ціні за 3. Ти знаєш, а ти купити за 2. Розумієте, тобто, що для нас означає Божа ласка? Яку ми ціну ставимо на цю Божу благодать? Чому ласка Божа? Тому що це є надприродна сила для нас. Очевидно, людина може багато чого зробити, це є дар Божий, Бог нас утворив, дав нам розум, руки, ноги, дав нам якісь поняття взагалі в житті, совість, сумління. Але надприродня завжди буде ласка Божа, тому що ми не раз говоримо, що ми від цього самі не зробили, це так Бог покерував. І без Божої ласки ми не раз можемо подивитися, як ми завігані, тут іще щось треба зробити, то забулися, вернулися назад, ще там щось. А коли ми помолились, коли ми віддали честь Богу, коли ми свій час Богу присвятили, у нас і відпочити є час, і попрацювати, і одразу то саме не робимо, бо в пам'яті хватає за один раз робити. І це не Божа ласка, тому що ми не довіряємо Богу. І дивіться, якщо би ангел прийшов до Марії і сказав, Бог тобі дає таку ласку. Очевидно, тут можна теж, якби в доброму значенні, наприклад, сумніватися. Хтось виходить заміж, одружується, жениться. Є шлюб, вінчання. І ми кажемо, це і Божа ласка для сім'ї. А Бог цю ласку Божу дав нам раніше. Тільки це збулося. Ксьонця висвятили, біскупа висвятили, сестру монахиню прийняли обітниці. І ми кажемо, це ласка Божа, що ми стали ксьонцем. А Бог його раніше не дав нам ксьонцем. Ця ласка Божа вже десь так образно в воздусі літала, тільки причепилась до нього тоді, коли біскуп наклав руку. І якщо ми ангел сказав Марії, що від сьогодні ти отримаєш Божу благодать. Все скаже, нині я вас оголошаю чоловіком дружини. Просто всі чуються. Але він прийшов і каже, додай, бо ми сьогодні скажемо, на нашу ситуацію це переклали. Приходить ангел і каже, від мене похвалений Ісус Христос, Матко Божа. Тобто вона вже раніше він каже, радуйся, сповнена благодаті, Господь з тобою. Він прийшов і їм вже сказав, хто ми. Тепер ми сумнівалися, чому вона є благодаті. Ну, я вам скажу, що вона вже на поліні, тому що
Чудово, напевно, знаю, так, не питався, не розмовляв з ним. Але це щось на подолу, як приходить у штаб, а ти питаєш, що там в цьому конверті? Ну, а принесла письмо, що є? Готові конверт. Щось там є написано, якісь привітання, чи там там народження, дзвон з Пасхою, так. Ангел говорить, що вона є повна благодаті, приходить від Бога. Тут жодна людина навіть не повинна себе затрудняти в цьому, щоб думати так чи ні. Це є підтвердження, відміння. Це потім тільки уточнює іншими якимись словами, вираза, щоб вона це зрозуміла, прийняла, і щоб віруючи в цьому брати до спасіння. Тут нічого звідси ніхто не забрав, нічого не додав. Тепер тільки в нашу сторону, якщо ми думаємо, наскільки ця ласка Божа для нас є цінна в наших очах. Що ми робимо заради цієї Божої благодаті? Свята Бернадетка Субіру, який матінка Божа явилась в Лурді, і це, власне, сьогодні теж добре про це згадати, тому що там вона почула, коли запитали, як тебе звати, це твоє ім'я, тому що люди питають, вона каже, я не пророчу зачатку. І, власне, коли вона одного разу сказала, що чудеса потрібні, а насправді не потрібні, бо потрібні тільки ці людини, яка вірить. Якщо чудо станеться, а людина не віруюча, воно їй нічого не поможе. І якщо людина віруюча, то це чудо теж нічого не поможе, тільки підтвердить то, що людина вірує. Знову ж свята Тереска від Дитятка Ісус говорить, коли б людина розуміла, що це Божа благодать, ми ніколи не мали пустих костюмів. У нас не були толпи людей, вони б розуміли, що таке Божа ласка. І треба було б порядкових або міліцію наймати, щоб робила порядок в костюмі, кому де встати, кому де сісти, якими дверима вийти, щоб толпи були. Тільки для цього і пусті місця в костюмі, бо не всі, не всі люди розуміють, така Божа ласка. І це для нас сьогодні і запитання, і завдання, щоб ми відкрили цю Божу благодать. Щоб ми справді подивилися на своє життя, побачили, що Бог дуже багато разів підтвердив цю ласку Божу в нашому житті. Різні були ситуації. Це не означає, що ти був в аварії і вижив. Не тільки це. Може бути якісь інші речі. Але людина
християнстві, що хтось сказав, вистачить тільки ласка Бога, а хтось сказав, вистачить тільки самі вчинки добрі. Але, наскільки я пам'ятаю, ще в семінарі, це 99-й рік, коли Ян Павло ІІ з протестантськими церквами підписав угоду відносно хрещення, щоб один другого не перехрещували, приходять в церкву. І скажімо, такий як було догмат, можна назвати це доктрину церкви, що ласка Божа успособлює, уздібнює нас до виконання добрих вчинків для спасіння людей. Якщо хтось скаже, що тільки ласка Божа, то односторонньо, тільки добрі вчинки теж односторонньо. Ласка Божа потрібна для добрих вчинків, які ми послуговуємо Богові інших людей, наших ближніх. І, власне, був такий конференція відповідальна за протестантські церкви. Я слухав сам особисто, це навіть в інтернеті десь там є, із 30 хвилин його така проповідь. Він після того приїхав, після зустрічі з папою, приїхав на свою зустріч і задав питання, каже, якщо колись був протест, а тепер Папа Римський з нами підписав угоду, що хрещення і ваше, дійсне. Не треба робити якісь різниці, кожна людина має можливість спасти. Каже, то тепер проти чого ми протестуємо? І каже, що якщо ми віримо в Вселенську церкву, тобто кожна людина має шанс бути християнином в Вселенську церкву для всіх. І каже, ви тут сьогодні зібрані католіки. Він сказав, що є 53 тисячі. Деномінації 53 тисячі. Це так, щоб ви зрозуміли, католицька церква є одна, має різні обряди. Ми знаємо там Римську католики, Грецьку католики, Армянська церква, Коптійська церква. Тут знаємо багато таких обрядів. На сьогоднішній день їх є 22 обряди, плюс є один такий автономний обряд, і це тільки в Польщі, одна парафія Костомлока, це біля Яли-Подляски. Є як 23-й обряд нової Римо-католицької церкви, яка підлягає тільки Папі Римському. І що цікаво, там Римо-католицький сонце пробушку. Коли був отець Мар'янський, зорносуний діцезіальний сонце Свідницької дієцерки, який сонце збігнів, і я мав шанс з ним теж зустрітися, єдина парафія, пару людей, може так, як ми зараз їхали, це така парафія на цілий світ. Одна єдина парафія, яка є 25-му обрядом католицької церкви. Це так для разнообразия. Одна церква має 22 плюс 1 обряд. А це не обряди, а як в конфесії ході деномінації 53 тисячі. Це розмінь 23 роки і розмінь 53 тисячі років. Якщо так. Яка різниця? І він каже, навіщо це? Якщо правда є одна, очевидно, він сьогодні вже є в небі, тому що мав якісь, наскільки я пам'ятаю, теж потім були десь там інформації, що це інфраструктурний Палмер розповідався в автокатастрофі на мотоциклі, і ніхто не знає, чи це з Бігом стану, чи спеціально, бо він боровся за цю єдність, так? Невідомо, чому так сталося. Але, вертаючись до Божої благодаті, ми хочемо подивитися, що ласка Божа, що ми про це говоримо, ласка Божа завжди єднання, завжди зцілення. Не робить щось одне, але та як букет може бути з різних квітів, але є в одній базі. І різноманітність – це не є щось погане, різноманітність. Це є щось прекрасне, і Бог через Духа Святого в церкві робить різноманітність. Наприклад, є одна парафія, Дня Марії, наша церква, Ружа Руженцова, Відмова Святого Духа, не, Хмина,
скажімо, там інші групи, правда, духовні, страх, ворога, серця Ісуса, там, не знаю, які би там тільки знали, чи апостольство до пісні, це, допустимо, різні спільноти, це є різноманітні, це є різні церкви. Те, що тут служать отці палатини, сестри Ушулянка, апріка отець Павлін, це не означає, що це три різні церкви. Ласка Божа, вона робить різноманітність, але це є щось одне. І щоб це віднести до свого життя, по-перше, в більшості так, всі ми тут всі живемо, наскільки ласка Бога в моїй сім'ї, де кажуть у сім'ї, це одно питання. А друге питання, наскільки я сам в собі є об'єднаний через Божу благодать. Як це можна зрозуміти, що я сам в собі? Так, скажу простий приклад, в школі йдемо, ну, там вчителька викликала дірівку, і очевидно, я теж часом там з хлопцями щось заколотив, і я разом з ним йшов. Може, не була не може, але мене теж там ефекація в 30-х потало. І я підходжу, і вчителька стоїть, і я слухаю до директора, до директора, і директора на службу. Я кажу, він в себе, а вона каже, от у сусі, я не в сім'ї. Це, що ти помниш, таке є в собі. Так, ми там можемо до сім'ї, тому як це вдома, це треба чи ні. Нас вистачило. Тому що ми побували, але щоб ви вправді цим розуміти, ласка Божа нас єднає. Робить щось тілесне. Від нас розвиває. Не будемо говорити про віку, що хтось з нас знає, що це варто буде те, що хтось науку, чи пророку, чи конференцію, це присвятити. Звідки ви знаєте, що є фальшиві гроші, як їх розрізняєте? І цього питання додається. Ці уроки, курси, семінари вам проблеми, щоб ви побачили і розуміли, що це фальшива купюра, що це копія. Він сказав цікаву річ. Ці мали семінари, зустрічі, конференції і так далі, ми все говоримо про насіки. Тому то, що насіки, там дечка оригінал, якщо його зробити, запитимо очима, чувствуєш, це не краще. Якщо ми будемо настільки займатися своїм пошуком, то хтось скаже, що ти нам в голосу вкрадемо, скажімо, це не можна. Якщо ми скажемо, коли там вирішуємо, сьогодні, наприклад, до мене один з родини навіть нашої підходив один чоловік і каже, я працюю далеко від костюму, в неділю не можу бути на роботі. Цей чоловік, хазяїн дачі, випиває, вона його має, що робить, каже, я мовчав, а я разом живий, заробляю гроші, бо так живу. Я кажу, то ти разом з ним пишеш. Якщо ти не п'єш, а прикриваєш перед мамою, батьком, дружиною, що ти далеко живеш, він тобі рубля доплатив, а ти в костюмі вже, наприклад, місяць, два місяці не був. Просто помолися, бо ти дасть інша робота, тому що ти загнеш. Ти просто не хочеш, служиш дякую, а не Богу. Це так, як ми зупинили сьогодні повний обід, але це так, як ми взяли жабу, кинули в горячу воду, вона вискочить. А якщо кинемо її в зиму, в воду, холодну, і почнемо варити, вона буде добре там сіла, поки не збереться. Добре, добре, тепленько, тепленько. І вона там лишиться. До віка не на таких віках. Якщо ми займемося ласкою Божою, то ви навіть, не знаю, там щось почуєте далеко в автобусі, сидите вперед, як ви говорите самі, і ви зрозумієте, що це не на ту тему, це не ваше. Відразу. Так, як цей банкір займається тільки оригіналом. Він каже, я беру в руки, каже, я кажу, відчуваю це не гроші. Кохані, сьогодні при цьому святі хочемо просити.
просити Матінку Божу, щоб ми настільки теж були, а це є можливо через ласку Божу, бути непорочним. Чому? Тому що якщо нам Бог простив гріхи, нас цього гріха немає. Наша натура має спільність до гріха, але Бог нас береже від цього. Бог є сильніший за гріх. І тому теж сьогодні, напевно, доречно буде просити Матінку Божу, щоб ми за її прикладом старалися справді жити в ласці Божій так, як вона це робила. Жити, дивлячись на Ісуса Христа. Жити в такий спосіб, щоб ми були всередині впевнені, що ми йдемо доброю дорогою. І тоді, коли ангел прийде до нас і скаже радість, бо так і повна, то ми будемо знати, що це правда про нас. Це правда. Ми сьогодні легше погоджуємося на те, що ми вічні, як нам кажуть, ніж на те, що ми хтось нам каже, що ми святі. Як ти сьогодні бабці кажуть, ти так гарно молитись, ти свята, ой, чи та де я там свята? А скажіть, що вона грішна? Ну, так, вона приймає. А то, що вона свята, не приймає. Чому? Що нам бракує бути святим? Далі я коли запитався вас, на цю бабушку, правді, вона скаже, слухайте, а якщо ви би зважили, скільки ви комунії прийняли за рік, розкладати ці комунікати, що сестра підготовлена на службу Божу, так? Вони маємо, це пушинка. Якщо б ми за рік розкладали ці комунікати, і ми їх прийняли, ну то там багато може зупинитися. Якщо ви стільки прийняли комунії, чого не святі? Ви святі? Тобто людина цього не усвідомлює. Знаєте, і це дуже важливо, тому що ми не маємо, як ви, ну, звісно, це не йдеться про те, що ми справді думали постійно, що ми святі. Прийняли причастя, йдемо додому після служби, і так люди розуміються Бог у нього, так? Прийняли комунію, це на перегляді. Розумієте? Але був такий момент у нас, коли справді в городку, хто може чув ксьонда Владислава Бахарса, повна нагіна в тій строї костоли. Він колись так зробив, вийшов з костола після служби Божої, а ті щось там починають сперечати. Ми просто у нас були колотечу завели. І він післав до адміністрату в Полжа. Там він свічки каже, а він по-русски балакав, це був латиш, сам з Латвії. І він каже, а ті діді, домовся, свічами, каже, ані ж причастя прийняли, що він балакав. І ці хлопці для них, це герої, знаєте, балтійшки, всі червоні, по гуртку, а малишняка, знає, герої, бо вони їм сон сказали, але вони свічками на самому парку забрали, бо вони кумні прийняли, а роблять полотнешу. Зумієте, є ця свідомість. Тому, кохання, нехай Бог справді відкриє наше серця, просимо про це, щоб ласка Божа в нас діяла, щоб Ісус Христос, який приходить до нас, цьому вертепі, зустріємо, справді прийшов до нашого серця і щоб колись ми також удостоїлися бути з Богом вдень. Царського не буде кінця.
і Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходи, що від Отця і Сина і Духа Святого. Молимося до Святішого Отця, що Господь допомагав йому мудро керувати церкві і благословив кожне його починання. Вислухай нас, Господи. Молимося до вашого батьківщини, що Господь подарував український народ своїми благодатями. Вислухай нас, Господи. Молимося до наших священників та семінаристів, що вони відкривши шану і хорошу діло Марії, радості проповідували світові і звернув Божу любов. Вислухай нас, Господи. Молимося до дітей, які вирішили посвятити своє життя святому Господу, щоб вони мужньо долали всякі перешкоди, утримували своїх обітниць. Вислухай нас, Господи. Молимося до повернення наших дітей і сестер, щоб добре Господь і вивів своїм до себе і прийняли Господь царського. Вислухай нас, Господи. Молимося за нас, дітей, Бога Господа і Вітаря, що ми всі навіть поза храмом, всі будуть, щоб ми поза храмом були лицарями та шанувальниками Божого діла. Просимо Господа Бога всіх інтенціях, намірах, які ми маємо в своєму серці, приносимо на цей вівтар. Сьогодні через Пресвятодію Марію просимо про благодаті нам потрібні, здоров'я душі і тіла, за тих людей, які нас просили про молитву. Молимося теж і за померлих, з наших родин, близьких, знайомих, щоб Матінка Божа, храма Небесна, не має привести до неба, особливо теж за тих, за яких вже не пам'ятаю хтось з родини. Теж молюся і за свою бабусю, яка сьогодні майже 14-ту річницю смерті цей день прийшла до Господа. І всі ці нами, які маємо Матінка Божа, вона теж приїде уявлення, просить, щоб молитися не за неї на свята, а за ці інтенції, які вона має. Просимо, щоб Господь вислухав нас, цих намірах, які Божа мати хоче, щоб церква свята просила Господа. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Боже, ти у своєму милосерді дав грішному світу непорочну діву, предикну заступницю. Вислухай її благання, коли вона заступається за нас і обдаруй нас своїм благословенням, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Thank you.
честь і славу свого імені, а також для Бога нашого і всієї Його Святої Церкви. Господи, прийми спасенну жертву, яку ми складаємо тобі в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Марії. Визнаємо, що твоя жертва нагода, зберігає її від всякого гріховного розіпсуття, за її заступником визволи нас від усіх провин через Христа Господа Бога нашого. Так само після вечері взяв чашу і спалаючи тобі подяку,
Благословив і подав своїм учням, кажучи: беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхи. Чиніть це на Ісподу. Це велика тайна віри. Прощено з Тобою, Господи Ісусе, своє моє воскресіння, Його живого пришестя в славі. Дякуємо за те, що ти нас удостоїв представити перед тобою і тобі служити. Беремо благання за те, що Святий Дух єднав нас усі причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про твою церкву, розпорошену по всій землі. Вдосконалюй в любові разом з нашим папою Франциском, з нашими єпископами Віталієм і Яном, усім духовенством та всім народом твого владіння. Пам'ятай також про твоїх слуг і слугинь, яких ти покликав до себе з цього світу. Чини, щоб ці, котрі через хрещення були з'єднані з твоїм сином, подобою його смерті, також були з'єднані з ним, подобою його воскресіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі твої благодаті війшли з цього світу. Приведи їх до світла твого обличчя. Просимо тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією і Святим Йосифом і Пречистим Обручем, з блаженними апостолами і славними мучениками, з нашими покровителями та ангелами і всіма святими, котрі впродовж віків були тобі у Божі, щоб ми разом з ними славили і величали тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і Христі, то ти Божа вже всемогутні, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Бог нас так полюбив, що зіслав нам свого Сина, як Спасителя. Тому з довірою, любов'ю, вдячністю осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя.
Ісуса Христа.
Лампочка світить, але це не є світло.
А Бог є милосердя. Бог є любов'ю. Ми можемо любити, а Бог є любов. Я думаю, що те, що я вас не закрутив зараз в цьому розумінні, але все, що в нас є предметом нашого, в Бога це є істота, він є таким. Бог є сама доброта сам собі, Бог є любов, Бог є милосердя, Бог є прощення, Бог є, як Ісус сказав, я є дорога, правда і життя. Ми по дорозі йдемо, але не є дорога. Діти можуть наслідувати батька, казати, що це найпевніший шлях, що це так, як тато зробить, то так всі повинні робити, так як мама говорить, то всі так повинні говорити. Але мама не є словом сама в собі, а Бог є. Тому що коли мама скаже, нехай Бог знайдеться сам, що нема, а Бог скаже, не. І якщо ми молимося цій молитві, а слово стало тілом, це ми до цього починаємо. Це польській мові, річ нами, то нас завжди поправляли, щоб сказати і за шапку, то не наша колись. А так це вам почав жити, Ісус прийшов світ і вже почав дійшов до неба як з тілом своїм. Прославленим тілом людським, так, як Бог, ми його не бачимо, а він не перестав жити на світі. Знаєш, його помешкання. Біблія скаже, що земля – це від ніг Бога. Так? І тепер, якщо ми віднесемо слова до себе, це з одної сторони є завдання, є обов'язок. Моє завдання трошки трудно виконувати. І якщо ми зрозуміємо, що це таке завдання і що воно може бути привілеєм нашим, то ми тоді знаємо, що це не ми робимо, а Бог замість нас. Щоб зрозуміти, що таке привілеє, що таке обов'язок, можемо сказати, що коли їде автобус з Києва на Житомир, це не є обов'язок. Ти мусиш в ньому сідати, ми ще більше, тобто переставляє. Ніколи не бачив, що шофер вийшов з автобуса, взяв батогар і заганяв. Сідай, якщо не сядеш, не знаєш, що думати. Тут вони усі самі мають. Тому що це є шанс їхати, а не йти пішки. Це не обов'язок їхати автобусом чи автобусом. Це є шанс не пройти, а проїхати. І так ми в житті завжди це розуміємо. Якщо треба молитись, так? Я дуже, скажімо, мав таке гарне свідоцтво, чув, і це тут не буду скривати, коли відвідую часто спільноту вашої церкви. Власне, одні люди мені казали, ми своїх дітей молитися не вчили. І я думаю, ну що ми? Як дітей почав молитися? Що ми нас наші? А вони кажуть, бо ми молимося, а діти повторяють за нами. І я собі подумав, що в мене теж так мало було. Я не пам'ятаю, що мама сіла біля мене. І казала, повторяй, кончи наш, кто-то з'яснює. Ні разу такого не було. Просто я навіть зараз не пам'ятаю, коли це було, а був такий день, що коли ми вдома молились, то я вже не повторав, а вже молився вечір за мною повторав. Просто прийшов такий момент, коли помінялися ролями, коли прицеп з машини помінявся. Що таке слово стало тілом? Знаєте, це, очевидно, не є якийсь там теологічний приклад, знову вернув до своєї такої мальовки монашої, до ноніціату. Кстати, наш ноніціат в Польщі – це таке містечко, яке називається селом, це дуже знане через Польщу. Власне, з цієї місцевості теж наша сестра, тут шановна, власне, дві там, де наші монахи з нуля починають вчити на паулінь. Ось, і нам отець такий, наш магістр, отець Пьотр Поліфур, сказав ось на проповіді, каже, прийшов я на коляду, і, каже, там дивиться, дуже вчений пес, там, що йому скажете, ми не робимо. Він каже, так хвалю, каже, о, ми так його вивчили, каже, на видно, багато усілі пішло. А це бабушка каже, ой, чи в нас був старий пес, я йому прив'язувала малого, старого, старий здох, а тепер прийомився, що там прийомився. І вони вчили. Очевидно, я ще раз кажу, це не є біблійний приклад, теологічний, постійний, але щоб ми хотіли виховувати дітей, то нема смислу, тому що треба, коли тебе батьків, а діти будуть за ним. Всі
скільки б ми їх не виховували, скажімо, на одній конференції, то есть, он сказав, ми помню, що це часом є працювання, на одному такому з'їзді групи світу життя, каже, скільки ви дітей не виховуєте, не вчити, не заводити, ви що ви робите. Так, це варна робота. Просто не звертайте увагу, як мені нагодують, це, а потім прийде 10 років, де йде то, що ви, то, що ти. Іншої способності немає. І це означає, що слово стало тілом. І, власне, наскільки наші слова підтверджуються вчинками, це теж дуже важливо, щоб ми були правдиві, жили справді. Щоб ми, насправді, знаєте, бо ми дуже часто порівнюємо, якщо хочемо себе поставити перед якимось зеркалом, типа духовних табличках, ми дуже часто дивимося на дітей, і ми маємо, каже так, на дітях можна сваритися. А тепер питання, без дітей можна? Зумієте. Хтось мені казав, якщо один є, то він алкоголь, якщо прийшов вдвоєм, це нормально, компанія, це не алкоголь. Я кажу, а я курю. Один або троє, то пішло троє курити. Це не курці, а один курець. Я кажу, пішов один красти, він не бандит. Чи бандит? Як? А втроєм? Ні. А один – так. Зумієте, ми вміємо все пояснити. Ми підбираємо слова, путаємо ці слова. Я колись на реколіціях мав, тож ми зараз лишаємося на тінях служби, але дуже часто є так звані станові науки. Тобто, хтось поблагословив, ну і, наприклад, там діти лишаються, батьки пішли додому. Хоч на оборот, діти пішли додому, і день батьки лишилися. І на такій зустрічі для молоді, я взяв жінку, міни на реконіції, поставив їх під колонтажа і кажу, що це таке? Ну, кажуть, мітла. І то, і так, і сяк. Ну, звісно, 90% мітла. Деякі мовчать, покажуть, не знаю, це якась ловушка. Мовчать. Я не знаю, як це, не знаю, що таке. Що скомчатися, чи що? Я казав, що спасні буде вважати за так формі. Я кажу, що я можу знати саму. Я помню вже з дитинства, коли ми виходили з хати. Зараз, звісно, всі примірвані дверні, сюди. Я коли садочок, я помню, на цьому скарбочку, брала мітлу, ставила на стол, не заходила до вас. Чому це не було спочатку? А сьогодні всі кажуть, це мітла. Що помінялося? Мітла помінялася? Чи поняття помінялося? Розумієте? І то правильно. Але, розумієте, як сьогодні діти питають, ну то як це так, що ми не договорили, що не можна було подзвонити? Телефон не дав нам помінитися. Це без телефону, так? А я дуже часто пояснюю, кажу, що тоді, що не було телефонів, ну то розійшлися християни зразу на православних і католіків. Тому що сьогодні, наприклад, пустимо папа Римський оголошає, що якийсь сьогодні буде біскуп. Так, от у нас є домашка нашого біскупа Еліна Кавли. Рано, десь там, папіж сказав, в час дня радіо-ватиканська концертна процедура оголошує, до того, коли всі мовчать. І нам ще святий, де там правда пам'ятаємо, ми були в Сан-Парі, в Львові, де це було Сан-Парі, де біскупа Повнічного оголосили, що буде біскупом. Де? Крисовіця, так? Він там був на мішіні, в Монці, так? Ну і він каже, сонць Еді Кава францишканський законник буде епіскопом. Прийшло півдня. А колись такого не було. Колись папіж каже, ідіть подивіться, що там в Візантії робиться, в Константинополі. Якщо вони там не то, що треба робити, треба їм трошки погрузити пальцем. Ці прийшли, бо що не від папіжа, а від паперинського. Прийшли, спиталися, а як там, а що там? Перше питання Фройда свята. Дух Святий йде від Отця через Сина чи від них двох, і Отця і Сина до нас. То і так каже, то і так. Все, ми тут від папіжа прийшли, ми вас звичайно спустили все. Вернулись назад, а їм каже, поприйшли від мене, прийшли по дорозі другу виправити. Там то не дійсне. Ти так, ми присидимо. Все, ти, пожалуйста, католі від православного вчити. Сміло чи а що? Вони були телефоном. Одна з причин. Ми цього сьогодні не розуміємо, як це так стало. Просто. Знаєте, я не буду пояснювати там спеціально про Тройцю Святу, так? Але якщо ви зачитаєте тіло, що скажу поразно, ми були вружені ще з цим
кажу до православного священника, що там зимі будете здоровіше, я вернувся, а все було добре. Суперігували і бачу сьогодні жінки і так далі схожі. Ну і ми почали його провідати в церкву. Ну, взяли пачку цукерку, занесли там календар. Ну і він нам починає там сходити з нами. А от так, а він мені все одно старіхів поправив, коли прав. Ну я думаю, що я буду пояснювати, тому що я людям дав, але ж я сьогодні не пояснюю. Я кажу, ви ж давайте ці цукерки назад. Тримаю цю пачку конфет і кажу, слухай, чий це конфет? Кажу, твої помоні, я прийшов. А, помоні, я кажу, хто тобі? Ну, ви принесли. Та то чий він? Я не знаю. А, якщо ти не знаєш, то я скажу. Та до тебе прийдуть діти в гості собі, це школи. Я не думаю, що ти їх зараз з'їш повністю. Ти як хороший тато, лише дітям конфлікти. І тепер, мене інтересує один вопрос. Якщо ти відкриєш корову, і вдаєш дітей в гощах, ти скажеш, нати дітки річте, так вам лише, чи ви скажете, і то це обректи, і то це обректи, і то це обректи. Як ти справиш? Я кажу, тепер вопрос, Дух Святий, від отця чи від сина, чи він їх вдвоєм? Він каже, не знаю, та прямо обираєш, тож я нам так сказав, там же, нам пояснив. А поки давай дружить, як Дух Святий. Зачем? Наскільки слова наші можуть щось розбити, а наскільки з'єднати? Якщо щось має втілитись в наше життя, ми повинні теж трошечки подивитися наперед, так? Я теж чув таку ситуацію в одній сім'ї, що батько виходив на двір і каже, там до когось тут ще йдемо, там закуримо і так далі. Я кажу, а що ти ховаєшся? Ну, щоб діти не бачили. Я кажу, ну, а ти їм розрішаєш ходити? Ні, а коли ти в 9-17 років, то я їм розрішую. Я кажу, знаєш, шановний, давай так, давай до 18 років твого сина не ходи. А потім вдвоєм заходить, а не йде. Це нема смислу бути. Тобто, якщо ми навіть мовчимо, не розказуємо, то наша поведінка, вона про це говорить. Наші слова, це навіть, не знаю, цей віночок, що сестра зробила, там, це все правильно робила, це чотири свічки. Вони мовчать, вони вже говорять, що Адам має чотири жінки. Так далі. Тобто, воно само промовляє. Ми прийшли до Христова, і ми відразу розуміємо, що це не Пасха, а Різдво. Нам ніхто не каже. Просто самі алтар, самі квітки, самі свічки про це говорять. Слово – це не тільки звук. Тому, думаю, сьогодні це дуже важливо при такому святі урочистому. Ми прошу вечерка майже продовжує. Подивіться, наскільки Марія промовляла. Дивіться, як цікаво. Про Ісуса написали, ну, ціла Євангелія про Ісуса. Про Марію трошки менше, що вона там казала, що вона говорила, пару речень. Так? Навіщо ти нам це зробив? Він замотився 12 років в Костюмі. І це діалог якийсь. А, наприклад, про Йосипа взагалі не пише, що він говорив. Так вопрос, що він не був? Який смисл 4 років англійських не написати жодного слова? Чи ми про Йосипа нічого не знали? Ісус йому розповідав, якщо взяти першу главу Матфія, там є опис до роботи Ісуса Христа. 3 рази по 14 поколінь. То точ-в-точ. Тому що це не Ісус писав. Він настільки мусив розказувати їм про свою сім'ю, то я кажу, що вибачаюся, але всюди, де я є, тільки першки цього роботи мама і муси, я маленький. Мені це подобається, так що вибачаю. Вже всі знають, вже всі забули, як їх звати, то всі знають, як мама звати. Так? Це справді справді. Ісус їм стільки про годів Бога, що Матвій сів, він просто від руки. 14 помножити на те, скільки в тебе тому. Не настільки примірно. 42. Як можна сісти чужому дядьку? Матвій не був родич. Чужий мужик сідає і 42 імена пише від руки. То як Ісус мусив йому сказати про свою сім'ю? Що він про Йосипа нічого не сказав? Якщо 42 покоління. Казав, але Біблія нам показує, що він промовляв через приклад, через вчинки, через ті добрі поступки. І це його без Біблії в цьому. Тому слово – це не тільки те, що ми чуємо. Коли
колись світлій пам'яті вже біскуп, архієпископ Петро Мальчук розповідав про ситуацію, що до нього прийшов чоловік і каже, я щось посварився з жінкою, не знаю, як помиритися. Він каже, ну ти сварився, то ти як? Це сварка проблема. Ну я його доказую, а вона мовчить, ну значить, я правий. Він каже, тепер йди, я вогнати. Він каже, а ти мовчи. Він пішов, приходив на другу неділю, каже, ну, трохи на поля, ну, не по всьому вона винувати. Щось нам люди сказали, в чому я винувати. А що мені далі робити? Біскуп каже, то тепер йди додому, і як вона буде мовчати, то теж її послухати. Він приходить, каже, не помирається. Бо він дивиться на вчинки, він потім слухає слова. Але він ніколи не міг зобразити, що ця людина мала на думці. Це є правда. Тому заповідь якось направо не обсуждає, тому що це є слова. Ми дуже близько можемо кинути ці слова, так? Міліція спиняє машину і каже, не можна їхати скоро, дуже так швидко. То, що ти пролетів, то значить штраф. А що ти каже, я жінку безупокоюю. А то можна полетити. Можна дуже близько засудити, а можна сказати, слухай, давай газу ще скоріше, щоб було все одно. Не кожне, як типа слов, кавичка, не кожне порушення мусить мати кару, не кожне. Ми коли семінарі здавали екзамени, і ну, я теж так скажу, це 6 років, це виходить 12 сесій. Так? І за нового року, і в червні місяці. Я таким був розумів, що тільки 2 сесії екзамени перший раз. Це все повтори. Не то, що мені нравилося екзамени здавати. Нравилося мені ще читати. І зі мною теж ходили не одні дітки, здавали два-три рази. Ну і один питає професора, каже, коли йому поставив двойку, він каже, скажіть мені. Оце й каже, я тобі, що ти кажеш, я тобі по справедливості ставлю, ти не тямиш, то ну, я тобі двойку ставлю. Нас якраз знайшли двоє в клас, мене питає професор, ти знаєш чи ні? Я вже другу чи третій раз кажу, ти знаєш чи ні? Каже, я вчився. Я тебе питаю, чи ти знаєш, а я вчився. Тут має так, я маю вчився, не буду вчитися. А той клірик запитує, каже, чи всі справедливі отримують справедливу нагороду. Це йому поставить двойку. Бо ми обсуждаємо по якійсь, знаєте, ситуації, по тому, що ми бачимо. Але що в людині, всередині є, чому так не народить? Ми про це всі не чуємо. Це для нас час, не для нас. Так? І тут є дуже важливо, щоб ми втілювали слова в життя, вчинки, свої поступки. Тому, коли ми молимося цю молитву, ми завжди маємо зрозуміти, що тут дуже гарна стена, коли Марія йде до Єлизавети. Вона почула, ангел її пояснив і каже, а доказ – це те, що твоя родичка теж чекає на дитину. І вона пішла їй допомагати. Вона зрозуміла, що ця служба може допомогти їй теж багато чого осмислити, зрозуміти. І коли вона приходить, а ще там не було телефони тоді, і Єлизавета її зустрічає словами, звідки мені це, що мати Господа приходить до мене. Хто це сказав? Просто так, на здрасте, на добрий день. Чи свята Єлизавета вона не мала святого? Чи Бог їм сказав, наскільки вона була чуйна в цьому всьому. Тож ніхто телеграми не писав, може тоді пошти не було, що допомогти. Так що, наскільки це Слово Боже, воно є, ну, діє без звуку, так? Воно діє в певних конкретних фактах нашого життя. І так би на кінець хотів себе запитати, вас хотів запросити до цього, щоб ви подивилися, що в вашому житті було таке, що Бог через це промов, що Бог хотів щось добре сказати. Які були такі факти, моменти в житті, де ви можете сказати, так, Бог мене провчив. Може тяжче, може легше, може з радістю, але Бог мені певні речі пояснив. Напевно, були такі ситуації. Не знаю, може хтось там йшов і хтось відвез за машину, і мене у кожному спиняли цю машину. Теж є Боже провидіння. Можна багато спілкувати, але йдеться про те, наскільки ми можемо зрозуміти, що Бог через такі факти.
відмовити детально, коли я його запитую. Ви Бога вірите? Так. А ви так походите? Він так дивиться на мене. Службу Божу відчувши ногу, якщо вибере якусь чай в кухні, виручити кусток на собі так. Я ходив на роботу, в неділю три рази. На 10, на 12, на 12. А тепер я до кустове люди, до кустове. Я всього тут робив. Конечно, я стараюсь молитися на кровій службі. Для того, кохані, ми можемо думати собі, через які факти, що Бог хотів мені сказати, от що мені в цей момент для мене було важливо. І вже так точно на завершення скажу, що один сьогодні так ділився зі мною своїми духовними враженнями, таким, як і каже, колись приготовився на пробки, чи це були реколекції, чи це когось заміняв, чи якийсь відпуск, не пам'ятаю. І він каже, я вийшов і щось там сутко написував на листочках, говорю, і щось мені втірає, каже, те, я бачу, що то зачепив, то щось мені не йде. Я кажу, не, вибачте, будь ласка, я можу почати ще раз, чи маю пробку. І каже, такий, якби, спрограний, так, вже, після мшіду записки, думаю, все, я навіть більше себе не покажу, це правда. Ну, я програв, вийшов, що такий балак, ти не вийшов. І каже, не роздівся, приходить жіночка, каже, хоч я вам хотіла подякувати за науку. Я мені кажу, що смітись. Але так, да, до мене промовило те, що я можу почати з начала. Я теж в житті себе можу почати з навку. Мені теж те, що не треба помиляти. Може так Бог йому забрав думку десь там, висок з тиму, не знаю, десь тікав думками, бо знає куди. Може спеціально Бог йому попутав цю проповідь, що ця людина почула одну речі. Я можу почати спочатку. Ніколи не звісно. Не кажу, що тепер хорошо, цей день повинен готуватися до проповіді. Не готується. Але ми ніколи не знаємо, що коли до нас щось промовить. Справді. Тому, напевно, просимо Бога, щоб ми самі зрозуміли, відкрили собі цю Божу благодать і, якщо це можливо, настільки не родяно якийсь прозорий, однозначний, чіткий в своєму поведінні, то можливо, дай Боже, щоб і інші люди з цього скористали, щоб Бог через нас теж до когось промовлює, де їх не знає спасіння. А вам завтра ця увага, дякую, добрий Бог вам допомагає, мати може вас провадити і ще щасливо добратися. Додому гарного щастя. Завтра рано служба. Шановні парафіяни, нагадую, ви ще завтра вирані. Неділю служби без змін, завтра на більше ранку. Це теж користаючись нагоди, я теж вийшов на рік, то кажу, разом помоліться на вашому церкві, то завтра з'їзд, тому такі речі треба обмовити, знаєте, це дуже важливо. Це так, не знаю, але скажу, коли ця мама пішов, він сказав план дійсно, я запросив її на рік, дружин. І кажу, то буде, то треба помогти, там, може, трошки прибереш, може, там, закажеш шурувати, що там знаєш, де, і все. Мама каже, і все, і кажу, так. Каже, а може ще помовитися за те, що хорошо вийшло. Ну, це не налагається. Мало налагатися. Тому прошу вас помолитися за те, що правді робиться в Києві, в спільнота, щоб ви це теж омовили, щоб люди зоставили вас. Господи,
вами. Ти ніж жінка, і нам споленний полона твоєї сили.
Свята Марія, Мати Божа, молиться за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Щоб ми удостоїлися обійми з Христом. Вічне споживання на Бога Господа, а світло і віковічне нехай світить, нехай споживають у Бога Господа, а світло і віковічне.